До творчого конкурсу «Рятуймо природу в час війни» долучилася малеча з різних куточків України. До нас надійшли 316 дитячих робіт в таких номінаціях, як малюнок, ось бачите, тут у нас є «Природа очима дітей», потім «Твір роздум», дітки писали роздуми про природу. Наступна номінація – це відеоролик або слайд-шоу про природу або якесь містечко, яке дітки хотіли описати. Та еко-челендж «Хай буде мирним небо». Серед фаворитів – екологічна сумка «Пес-патрон». Вона є досить оригінальна, вона якби не відповідає певним положенням конкурсу, бо не є екологічна сумка, з якою можна піти до магазину, застосувати її в побуті, але виконавець дуже скреативив, так скажемо, так, і журі не могли не відмітити цю роботу. Мета конкурсу – залучити учнівську молодь до творчості, креативності, збереження та охорони природи, а також відволікти дітей від тривожних подій в Україні та подарувати їм позитив. Дуже, дуже класні результати, які ми плануємо використовувати і надалі. Є така ідея вибрати деякі роботи, найкращі роботи, і відправити їх в Німеччину, і також організувати такий благодійний аукціон і зібрати ще кошти. Війна в Україні вплинула на психіку української молоді. Це відобразилось на творчих роботах учнів, стверджують фахівці. Якщо дивитися на кольорову гаму, або маємо тут таку гарну національну патріотичну теж картину, бачимо, що вона має проблиски сонця, або картина з дорогою. Дорога йде у світле майбутнє, тому ми віримо, що буде перемога. Переможці конкурсу отримали сучасну техніку – смарт-годинник за перше місце, за друге – бездротові навушники і павербанк за третє.